9 патріархів, 4 президенти і реліквія. Залишки хреста, на якому розіп'яли апостола. В Києві на вихідні навала високих прочан. Всі їдуть святкувати 1025 років хрещення Русі. Куди варто піти і куди не варто на час свят? Дмитро Литвиненко. Володимирську гірку, де Русь хрестили, аврально чепурять. Нові клумби, гранітні поруччя і скрізь газони. 8 мільйонів гривень вклали. У Київ-Зеленбуді кажуть, ще не знають, як тут траву поливати, а також як стригти ту, що на схилах. Ми будемо сподіватися, будемо молитися для того, щоб зберегти те, що сьогодні є. Треба сьогодні за кожну зелену, да, за кожне зелене насадження молитися для того, щоб воно сьогодні було в хорошому стані в місті. Гарними газони побачать 4 президенти та 9 патріархів, які обіцяли бути на святковому молебні. Приїжджає Володимир Путін, президент Росії, Лукашенко. Ну, хай приїжджає сусід. Чого? Хай приїжджає, Господи. До свята пам'ятник Хрестителю відмили. На додачу реконстрували ще й колону Магдебурзького права неподалік. Володимиру Путіну вона має сподобатись, міркують робітники. Бо на ній табличка «Володимирові, просвітникові Росії». Це історія. Знаєте, от були кияни, які спорудили саме такі пам'ятники, поставили саме такі таблички. Речники УПЦМП просять не політизувати свята і розуміти, через президентів певні обмеження. Торік віряни йшли на молебень крізь металошукачі. Цього року голів держави додалося, охорона ще суворіша. Церква не рекомендує тим, у кого немає запрошення, намагатися потрапити на Володимирську гірку. Тому що ми знаємо, що там буде декілька президентів, вони є охороняємими особами. Молебень на Володимирській гірці буде в прямому ефірі. Буде можливість побачити це красиво. У Київ везуть велику святиню, хрест, на якому розіп'яли першого апостола Андрія. Реліквію зберігають у Греції. Хрест транспортується в спеціальному вагоні. Ми готуємо спеціальний автобус, щоб його перевозити. Хрест у лаврі зустрічатимуть у п'ятницю ввечері. 2 дні він стоятиме тут, у трапезному храмі. Востаннє, коли святиню такого рівня привозили в Київ, черга вірян простягалася на 4 кілометри. Тож обіцяють, охочих пускатимуть до хреста цілодобово. У нас написано в розписанні, хто буде дежурити, у нас люди є, люди прийдуть і по можливості всі приложать. Які люди не приложать, ми їх хрест піднімемо і принесемо над ними. Наразі в лаврі вже працюють президентські і патріарші служби охорони. Дехто тут житиме, інші просто молитимуться. Тож проще до Христа може ускладнитися. В УПЦ наголошують терпіння та смиренність, великі християнські чесноти. І пропонують інші святкові події. Врочисті служби, концерти хорів та рок-гуртів, виставки, вогняне шоу на Дніпрі та квітковий фестиваль. Дмитро Литвиненко, Костянтин Богуславський, програма «Вікна», СТБ.